Сьогодні 7 грудня, і працівники місцевого самоврядування фактично визначають професійне свято. Що можна сказати у Смілі, наскільки ефективно, ви вважаєте, працює за цей рік місцеве самоврядування, які результати можна окреслити, як депутатський корпус працював, як виконавчий комітет? Сьогодні дуже гарне свято. Я вітаю всіх смілян, всіх депутатів міської ради, всіх працівників органів місцевого самоврядування з цим святом. От, тому що це, скажімо так, свято, коли треба подумати, хто ми є, що ми є, побажати всім плідної праці і наснаги в тому, що ми робимо, що ми розпочали, що ми продовжуємо, тому що все залежить від діалектики. Багато речей, які починалися в попередніх скликаннях, попередніми поколіннями, попередніми керівниками, попередніми міськими головами. І от коли є така, знаєте, послідовність, коли кожна каденція продовжує щось позитивне, те, що було почато при попередниках, як кажуть, да, тому тоді йде діалектика, йде розвиток. Тому що кожного разу розрушати і починати з нуля – це, мабуть, неправильно. Тому що багато робиться і позитивного. Тому наша задача – відкинути негативи, а продовжувати ті позитивні справи, які були і раніше, і додати щось своє. І в надії на те, що майбутні, скажімо, прийдешні керівники, керманичі міста будуть продовжувати ті позитивні справи, які розпочаті при нашій каденції. Все починається з громадян, тому що первинні ланки місцевого самоврядування – це якраз є і люди. Тому що в Конституції написано, що джерелом влади в Україні є народ. І він здійснює свої повноваження безпосередньо або через представницькі органи. Тому саме первинні ланки – це квартальні комітети, хочу теж їх привітати, тому що від них починається з кожної вулиці, з кожного провулички, починається порядок, починається робота первинна. Це реакція громади на те, що відбувається в місті. Тому що якщо ми наводимо порядок кожен у себе в дворі, кожен у себе на вулиці, на прилеглій території, прибудинковій, все починається порядок в цьому місті. От. Тому я хочу подякувати і первинним ланкам, зокрема, головам квартальних комітетів, які проводять певну роботу, не зупинятися на досягнутому, вести роботу в напрямку, скажімо, все-таки виховання нашої культури. Ми повинні привикнути і захотіти, по-перше за все, жити в чистому, хайному місті. От, тому що ні одна комунальна служба не зможе, скажімо, днем і ночі прибирати сміття, яке, от, на жаль, створюється. От, уже якийсь порядок наведений, я думаю, його треба підтримувати і продовжувати далі. Хочу побажати здоров'я і плідної праці депутатському корпусу, тому що це запорука теж розвитку міста однозначно. Від злагодженої команди, от цей рік ми пропрацювали, я говорю, я дякую щиро кожному депутату за плідну працю на благо нашого міста. Понятно, були і спори, і дебати, але все одно ми всі рішення приймаємо на благо міста, для розвитку нашого міста. От. І впевнений в тому, що ця робота і буде продовжуватися. На чолі з міським головою ми намагаємося, я говорю, об'єднувати, консолідувати весь цей колектив, команду таку продуктивну, яка дає результати. Я думаю, їх громада повинна замітити. От. І далі ця робота повинна продовжуватися. Хочу подякувати всім працівникам органів місцевого самоврядування, тому що це теж непроста робота. Це робота із людьми, це робота з різними категоріями населення. І, ну, з людьми теж непросто працювати. Тому теж бажаю всім наснаги, терпіння, мудрості, толерантності. Тому що від нашої роботи залежить, від нашого відношення до людей, залежить і думка про те, що таке влада, як вона відноситься до громади. Ну, що все-таки ми живемо за рахунок коштів платників податків, і кожен платник податків, кожен громадянин має право звернутися, отримати допомогу і мати надію на те, що його буде почуто і відреаговано на його проблеми і різні питання. Також хочу подякувати і ветеранам органів місцевого самоврядування, тому що вони, скажімо, своїм досвідом передають якісь знання практичні, теоретичні, і, понятно, молоді покоління не все беруть, тому що молоді покоління вважають, що вони живуть вже по-іншому, вони вносять багато свого креативного, але все-таки без історії не буває майбутнього. Ми дякуємо попереднім керманичам міста, всім, без виключення, тому що кожен вніс якийсь свій вклад в розвиток міста, громада це оцінює, і оця діалектика, вона повинна бути.
Ми не можемо заперечувати те, що було. Ми повинні робити те, що ми робимо, максимально ефективно, щиро, з любов'ю до нашого міста. І надіюсь, що майбутнє покоління нас оцінять. В цей день ми дійсно аналізуємо, якби підводимо підсумки, тому що місцеве самоврядування, скажімо, основна задача – це результати роботи, нашої ефективної роботи. На що ми прийшли, яке місто ми отримали, в якому стані, яке ми його залишимо після себе, після своєї каденції. Це дуже важливо, дуже відповідально, і ми на це звертаємо пильну увагу. Зокрема, міський голова прикладає всіх зусиль для того, щоб все-таки розвиток міста був відчутний, щоб, скажімо, для чого ми робимо зараз і стратегію розвитку нашого міста, тому що стратегія полягає в тому, щоб майбутнє покоління не покидало наше місто, щоб молодь залишалася тут. Для цього треба зробити всі, створити умови, щоб воно було комфортним для проживання, щоб тут була робота для молодого покоління, впевненість в завтрашньому дні, розвиток був. От якраз ці розробки стратегії, якими зараз теж займаємося, направлені на те, щоб наше місто процвітало. Ще раз хочу привітати всю нашу громаду з цим святом, побажати нам єдності, мудрості, толерантності, тому що тільки разом ми зможемо побудувати щасливе майбутнє для Сміли і смілян.